Гості вийшли на поле одразу по приїзду команди. Втома після довгої дороги далася в знаки. Господарі одразу пішли у наступ. З перших хвилин тайму ЗТР «Буревісник» відкрив рахунок. Кияни довго не могли знайти свою гру. На 11-й хвилині запорізьці вели вже 8-4. Суперники зібралися та вміло атакували ворота опонентів. На перерву команди йдуть з відривом у 2 очки. Звісно, дуже багато помилок, над якими треба працювати. Ну, приємно те, що проигрывали большинство времени, но в конце собрались и исключительно за счет характера своего и вытянули. Під час другого тайму було видно втому обох команд, але жодна з них не збиралась здаватися. Починаючи з 45-ї хвилини, перевага поступово перейшла до гостей. Підопічні В'ячеслава Дідушенка зрівняли рахунок 26-26. Цим самим зберегли інтригу зустрічі. Та атаки воріт суперника виявилися марними. ЗТР «Буревісник» зупиняється за крок до перемоги. Гра завершується з рахунком 31-30 на користь київської команди ЦСКА. Тот план гри, який був предусмотрений, мы готовились на тренировках, в принципе, он сначала выполнялся, не всегда в лучшей форме, как бы там все. Вот. То, что концовка не получилась, ну, здесь, как бы, я думаю, что и соперник нашел противоядие определенное к тем вещам, которые играла наша команда. Тренер зазначає, втома та відсутність заміни зіграла за ЗТР «Буревісником» злий жарт. Втім, команда налаштована взяти реванш. Наступну гру ЗТР «Буревісник» зіграє з земляками із ЗНТУ «ЗАП», а на ЦСКА чекає зустріч з іншою запорізькою командою ЗТР. Оксана Стешенко, Дар'я Зарянова, ТВ5.